роботу! Дайте нам роботу! Дайте нам роботу! Легалізацію! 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 Ми хочемо, щоб це було легально. Ми хочемо легально працювати, легально отримати заробітну плату, легально отримати потім пенсію. Ми хочемо жити нормально в європейській країні. На практиці букмекерство не заборонено в жодній країні світу, крім України. Правоохоронцям, можливо, деяким політикам вигідно мати тіньові кошти від нелегального букмекерства, аніж кошти будуть знаходити легально в бюджет. Ми за легалізацію букмекерського бізнесу в Україні, тому що нам набридло платити в кишені корумпованим чиновникам. Ми хочемо офіційно працювати, ми хочемо офіційного працевлаштування, ми хочемо сплачувати податки в бюджет і отримувати якийсь захист від держави, а не сплачувати в кишені корупції. Ми готові після легалізації дати бюджету як мінімум 2 мільярди гривень, дати 20 тисяч робочих місць. Ми готові співпрацювати з податковим комітетом, з іншими комітетами для того, щоб якось привести закон в порядок і легалізувати це на державному рівні. Легалізацію! Легалізацію!